Голова Всеукраїнської громадської організації «Українська жіноча демократична мережа» Любов Майборода розповідає програму завдання конференції. Ми хочемо послухати, як просувається медична реформа на Тернопільщині, поділитися досвідом в Україні, освітня реформа, як вирішуються соціальні питання, тому що країна потребує розвитку. Те, що ми мали найкраще продовжувати і розвиватися в майбутньому. Я переконана, що ця конференція дасть поштовх розвитку жіночого руху, насамперед депутатського, на Тернопільщині. Тернопіль не випадково став пілотним обласним центром, який обрали для проведення конференції. Саме жінки-депутати Тернопільської міської ради зініціювали звернення до Верховної Ради України про гендерну рівновагу у виборчому законодавстві. Наша міська рада є в авангарді тих прогресивних міських рад, які наразі прийняли звернення до Верховної Ради. Впевнена, що представництво жінок в Верховній Раді, в органах місцевого самоврядування на всіх рівнях тільки буде сприяти поштовху до розвитку нашої країни. На конференцію до Тернополя приїхали представниці органів місцевого самоврядування з Вінницької, Черкаської та Івано-Франківської областей. Вони розповіли про успішні практики, які реалізували у своїх містах. Це такі конкретні приклади, як місяць здоров'я, який ми впровадили в місті Івано-Франківську, де протягом цілого місяця всі мешканці можуть прийти безкоштовно оглянути своє здоров'я, здати кров, пройти всі необхідні аналізи. Вже цей проект започаткований в Мелітополі, і ми говорили з вашим керівництвом щодо впровадження такого місяця здоров'я у Тернополі. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.